Ну, а в дружній до Кремля Бразилії розпочали внутрішнє розслідування щодо російських таємних агентів. Спецслужби країни підозрюють, що Москва використовує Бразилію як інкубатор для своїх шпигунів, яких потім шле на Захід. Про це пише The Wall Street Journal. Журналісти видання стверджують, що за останній час в самій Бразилії і Нідерландах було затримано щонайменше 3 осіб, які, використовуючи бразильські паспорти, шпигували на користь Кремля. Ну і в правоохоронних органах Бразилії вважають, що насправді російських агентів під прикриттям в країні може бути значно більше. І владу це сильно непокоїть, тому що це все створює негативний образ країни у світі.